позицію від громадськості Хмельниччини направити на електронну адресу громадської ради для того, щоб ми могли далі її включити в фінальний текст документу. Другий момент. 29 вересня у місті Києві відбудеться засідання громадської ради з підведенням підсумків, цього громадського обговорення. Нам треба одна людина від Хмельницької області. Визначиться самі, Так, да. Ще раз говорю, визначиться самі, узгодьте, я вибирати не буду, для мене всі однакові, гарні, красиві, розумні, і дуже ефективно працюють. Визначиться самі. Третій момент. На чому я хотів би, послухайте мене, бо я вас не можу переговорити. На чому я би хотів би зупинитися окремо. Робочі групи у складі попередньої громадської ради закінчили існування разом з громадською радою. Де юре чи де-факто громадськість працює, продовжує працювати. Де юре для того, щоб це все привести до виконання нормативних чи юридичних вимог, нам треба сформувати нову робочу групу, її затвердити рішенням чи наказом, і далі, щоб вона продовжила працювати. Для того, ми аналізуємо зараз роботи робочих груп по всій країні, для того ми прийняли рішення продовжувати, мало того, там трошки підкоригується робота, далі ми про те поговоримо вже після створення. У нас в планах створити робочі групи до кінця вересня, часу тут залишилось небагато, для того, щоб створити ці робочі групи для проведення аналізу і всього іншого. Перше, нам треба від членів робочих груп, які в нас вже працювали, з одного боку листочка звіт про те, що робили, ну, для того, щоб ми могли проаналізувати взагалі роботи скрізь в країні. У нас багато тих, хто входило в робочу групу, в тому числі в Хмельницькій області, які війшли, подалися, війшли і жодного разу не були навіть присутні, я вже мовчу про те, що нічого не робили. Мало того, що ще й заважали тим, хто працював ефективно. З одного боку, те, що робили, перевертаємо листочок і бачення того, що будемо робити у наступному складі. Прізвище-підпис, до 22 числа я просив, щоб мені це направили, для того, щоб ми могли до кінця місяця сформулювати, подивитися, всі ефективно працювали, хтось більш ефективно, хтось менш ефективно, нам треба це для загального аналізу, для того, щоб можна було далі запустити, ефективно працювати. Ще раз говорю, враховуючи, що ми одним з наших великих досягнень є включення в стратегію, контроль за її виконанням з боку громадськості, робота буде дещо трошки переформатована, але з трохи більшими повноваженнями, більш впевнено, більш ефективно. Я думаю, що разом ми досягнемо з вами величезного успіху. У нас вже на те є практика, сили, бажання і всі інші процеси, які необхідні для того, щоб цього успіху досягнути. На закінчення. Віконський Василь Васильович, новий керівник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Прошу любити жалувати співпрацювати. Телефон. Микола Олександрович зараз очолив головне управління Національної поліції на Донеччині. Відповідно, прошу, щоб співпраця з Василем Васильовичем була максимально ефективною. Я впевнений, що ми з боку громадськості можемо показати, що ми можемо бути не тільки городськими сумасшедшими, а адекватно підставляти плече, адекватно допомагати, десь щось коригувати і саме головне будувати разом нашу країну такою, яку би було не соромно залишити нашим дітям. Крім того, зазначаю окремо, у нас крім Національної поліції, звертаю вашу увагу на те, що в структурі Міністерства внутрішніх справ є ще інші центральні органи виконавчої влади, Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна міграційна служба, прикордонники, Національна гвардія і сервісний центр, які дуже сумують без вашої уваги до них. Тому я хотів би, щоб ви співпрацювали з ними максимально ефективно. Дякую. В продовження цієї теми, що за нами дуже сумують. У нас була... У нас була ситуація, коли один з керівників вище перезначеної служби був затриманий по 130 статті. От громадськість активно долучалася до моніторингу судового виконання, як цей суд перебігав. І чим це закінчилося? От мені цікаво, там були представники патрульної служби, оскільки це вони затримували. Суд, звичайно ж, закінчився позитивно для заміни посади. Я думаю, що ви знаєте, про кого я говорю. Да?
От як ви вважаєте, ця людина має моральне право? Тому що, допустимо, Микола Олександровича, він би його сам вигнав ще до того, як рішення суду було би. Тому що в нього це стояло питання принципово. Або ти п'єш, або ти працюєш. Або якщо ти п'єш, то ти їдеш на таксі, а не сам їдеш на своїй машині. Чому от вас до сих пор ці люди працюють, незважаючи на те, що він дійсно був, і ви подивилися цей концерт взагалі по відео. Це треба показувати, щоб всі Хмельницька область це бачила. Оце це не я, це не моя дружина, це не моя я машина. Я зрозумів питання. Вам відповісти по-людськи чи по закону? Я розумію, що по закону він не виновен, тому що судом він порішав це все. На жаль. То зачем громадськості треба дати? Доскажу, бо правду вже треба бігти. На жаль, до сьогоднішнього дня, і ми з тим боремося дуже сильно, я впевнений, що ви нам допоможете. До сьогоднішнього дня, на жаль, до сих пір Верховною Радою не прийнятий дисциплінарний статут Національної поліції. З точки зору по-людськи, ну давайте говорити так. Ну, правоохоронні органи і всі інші в нас мають бути показником взагалі виконання закону в державі. В різних областях поступають по-різному, але у відношенні розрізі того, як вимагають, як того вимагає суспільний резонанс і практика роботи далі. Я бачу, як того вимагає далі. Наприклад, в Вінницькій області, сусідній з вами, привожу за приклад, за минулий рік, головного управління Національної поліції Вінницької області за рік звільнив, наскільки мені відомо цифру, може помилитися. 13 правоохоронців, які попалися по 130. Інший приклад привожу. Місто-герой Львів, Львівська область. Людина, яка розслідувала, очолювала кримінальний блок і розслідувала взрив із вбивствами на трасі Львів-Івано-Франківськ, Копитка і компанія, підірвана Мерседесом, яка піймала злочинців, через деякий термін була ситуація із документуванням його по 130 статті. За по-людськи його б треба було з одного боку вигнати, але з другого боку треба якось кимось його замінити для розслідування якихось процесів. Бо ми тут в охоті за відьмами можемо порозганяти всіх. І отут от і виникає питання, як поступити. І третій момент у цьому процесі. Якщо немає на те юридичних підстав, то будь-хто вигнаний чи звільнений по причині 130-ї через суд повертається на суд. Мало того, ще починає вимагати компенсувати збитки від того, хто його звільнив. Отут от ці всі три складові треба зліпити і зробити так, як може бути єдино правильно. Я говорю ще раз, по закону наказати не можна, по практиці, по-людськи вигнати і дати вовчий білет. Але є якась золота середина, як має відбуватися. Володимир Олександрович, відносно того, що ви сказали, що вони чекають нас. Ну, судячи по діям управління патрульної поліції, особисто пана Костенка, я вам скажу, що навпаки. Навіть точно сюди наоборот. Вони навіть не то, що не хочуть, вони тікають від робочої групи. Вони тікали просто-напросто. Ми зараз їх немає теж, нікого. Реально. Це вже і про те, що бо відносно того, що люди їздять нам в машинах з литовськими номерами і так далі, тому подібне. І прозвучало такого відкрито, що ці люди брешуть. Отако було сказано. Якщо... І саме цікаве, що факт проводить документування Хмельницький міський відділ поліції, тобто колеги. Проводять документування. Це показується так далі, тому подібне. І тут хопа, і виходить, що хто бреше? Бреше громадські чи брешуть їх же колеги? Дивіться. І закритись повністю. Я ж перед тим, як відповісти, я задав питання. Відповісти вам по-людськи чи по закону? Ну, бо воно трошки в деяких моментах воно трошки різне. Да. До патрульної поліції, от ви зараз говорите, до патрульної поліції скрізь і до кожного з них відносяться по-різному. Бо там працюють теж люди, вони не в акваріумі, вони теж є частиною українського суспільства. І на них теж відображається те, що відбувається в українському суспільстві. І в тому числі, і хабарі, і в тому числі, грабунки, і в тому числі, і знущання, і в тому числі, найкращі показники, які тільки були за всю історію поліції чи міліції в Україні взагалі. І це відбувається в тому числі в одному і тому самому департаменті, навіть не органі. Тому я говорю, що там працюють живі люди так само, як і скрізь. І ці живі люди відображають те, що відбувається в українському суспільстві. Дуже багато різних речей, дуже велика недосконалість українського законодавства дозволяє робити отакенну дельту у реагуванні на ті чи інші процеси. Ще раз повторюю, з точки зору громадськості, з точки зору контролю і моніторингу взагалі закону, адекватності і
результаті діяльності правоохоронної системи, отут я би дуже попросив до всіх процесів підходити зважено і проаналізувавши їх з різних сторін. До кожної абсолютно системи. Ви говорите про литовські автомобілі, розказую. Госпожа Южаніна, не показуючи пальцем, обіцяє якісь обіцялки про розмитнення і про всі інші процеси. У мене питання, а як встановити автомобіль, який зареєстрований на литовську фірму, відношення до українського громадянина, який на ньому їздить по території України? Як його можна розмитнити? У нього власник фірми. Отут питання. Тобто дуже багато різного популізму, який видається за чисту монету, який ніколи не можна реалізувати. На цьому я хотів би закінчити і попросити, рівно закінчу. І попросити все-таки до кожного з процесів, які в нас відбуваються, підходити зважено і аналізувати його з різних точок зору. І в тому числі ставлячи себе на місце того, відносно кого цей процес розглядається. Як би було, в яких різних ситуаціях. Оце нам додасть не тільки адекватності, а й результативності, вона нам буде як потрібна. Нам дуже багато треба що змінювати в цій країні. Дуже багато, що треба контролювати вже навіть ті зміни, які запущені, для того, щоб вони відбувалися. І я впевнений, що без громадськості ми можемо роздути штат правоохоронного відомства до великих величин, але без громадськості, без кожного особистого «я» в цій країні нічого змінити буде неможливо. Поки кожен з нас не почне поважати закон, не почне поважати ту людину, яка цей закон захищає, поки говорити можна дуже багато всякого і різного. Але виїжджаючи на дорогу, от заветна двадцяточка перевищення між 60 і 80 у нас забита і не знімається до сих пір. Тому треба, мабуть, починати кожному з себе і на прикладі власних змін чи власного відношення. Отут треба коригувати, і тоді ми точно доб'ємося змін цієї країни. Дякую, буду бігти, вже не можна, вже не відбувається. Ще раз нагадую, обговорення стратегії, пропозиції до 22 числа, і так само прошу до 22 числа по робочим групам надіслати всі матеріали, щоб ми могли ефективно їх створити, ефективно продовжити працювати, як ми то робили. У нас величезна практика, величезний досвід. І Хмельницька громадськість, вона чи не найактивніша взагалі у всій країні. Дякую. А що з тими експертизами, що ви пропозиції? Ще раз. Чому ще є? Надати експертизи. Інститути могли б проводити. Ви що-то не знаєте?